Гостя цієї рубрики «Обличчя» – актриса Марина Кошкіна. На її рахунку понад 40 ролей, але одна із головних нині – роль провідника волонтерського мистецького руху. Марина Кошкіна – українська акторка театру та кіно. Закінчила Київський національний університет імені Карпенка Карого. Грала у Київському молодому театрі. З 2018 року працює в Національному академічному театрі імені Івана Франка. Знімалася у фільмах «Захар Беркут», «Забуті», «Із зав'язаними очима», «Снайпер. Білий ворон», «Будинок слово», «Нескінчений роман». Лауреат національних та міжнародних премій в галузі театру та кіно. 2021 року указом президента України за значний особистий внесок у розвиток кіномистецтва та високу професійну майстерність удостоєна звання «Заслужена артистка України». Від початку Великої війни акторка перетворилася на волонтерку. Зустрічала біженців на Львівському вокзалі і продовжує шукати амуніцію для військових. Заснувала благодійний фонд «МУР» – мистецький український рух, який підтримує творчих людей та їхні сім'ї, дітей-сиріт, дітей з багатодітних та малозабезпечених родин, які опинилися у скрутному становищі через війну. Родом Марина з Кремінної Луганської області, нині місто тимчасово окуповане російськими загарбниками. Не треба тут. Марин, я вас вітаю в студії. Чого ви розплакались? Зараз дивилися разом візитку. Спогади. І дивишся, як твоє життя змінилося. Що там, що було на цих кадрах? Там були сцени з фільмів, де я грала, з вистав. І ну, наразі те, чим я займаюся, це мистецький український рух, наш фонд. От наша поїздка в селища, які були під окупацією. І всі ці діти, знайомства. Як ви переживаєте ці історії? От кожного разу ви приїжджаєте у ці міста, села, і ну, я розумію, ви як актриса, мабуть, все звикли пропускати через себе. От як вдається, не знаю, потім забувати, заспокоюватись? Знаєте, я досить така сильна особистість, і я ніколи там не показую свої емоції. І навпаки, стараюся завжди відноситись до всього з почуттям гумору, підтримувати людей і не думати в той час про себе. Бачучи навіть в яких складних обставинах вони живуть. Іноді просто хочеться з ними помовчати, привести те, що їм треба, обійняти і все. А потім, от коли я дивлюсь такі відео, тому що ми все-таки їздимо, ми робимо якісь відеозвіти для того, щоб потім у нас була можливість це показати нашим партнерам, які ну, нам можуть надати допомогу, і ми далі будемо їздити. Ну, тобто це такий процес благодійний, і який наразі досить необхідний, ця вся звітність, яку я не люблю, по суті, бо знімати людей в таких обставинах не завжди приємно, але це треба, я кажу, це треба, я сама не хочу, просто довіртеся, все. Ну, я думаю, що вони вже звикли до цього, не розумію, що від цього також залежить їхнє життя. Тому що це мають бачити у світі, що відбувається. Так, думаю, що звикла, але ми до всього звикаємо. Ваше рідне місто Креміна, да, на Луганщині добряче насипають наші ЗСУ. Ви стежите за новинами з фронту? Так, звичайно, стежу. Є якийсь зв'язок із Креміною? Хто залишився у вас там? Так, у мене там залишилась бабуся і наша сестра. По маминій лінії зв'язку вже немає десь півтора місяці, але ми є така група «Місто Креміна», і ми туди заходимо, постійно мама щось там читає і намагається хоча б зрозуміти, можливо, хтось із тих людей, які є в цій групі, з кимось на зв'язку. От іноді буває так, що кажуть, все нормально, значить, там сьогодні було тихо, і слава Богу. Так. А чого не захотіли виїжджати ваші родичі? Ну, я думаю, ви ж не раз казали, виїжджайте. Казали, звичайно. Ну, бабуся вже досить похилого віку, і вона не захотіла. Якби це не було сумно, але це її вибір.
Тому нам тільки сподіватись на краще. Але, чесно кажучи, мене на серці, ну, от мама моя постійно плаче, я кажу, то все буде добре, ну, це наша бабуся. Бо я знаю, яка вона у нас, вона теж така з характером і досить, ну, не піддається навіть найжахливішим обставинам. Тому я якось беру позитивом і кажу, що от скоро вже наші наближаються, звільнять, і ми туди одразу поїдемо. Події фільму «Забуті» теж відбуваються в окупованій так званій Народній Республіці. Так, ви там зіграли вчительку української мови, яка вимушена під впливом, під тиском стати вчителькою російської мови. От мені цікаво, чи є якийсь живий прототип цієї героїні? Чи це якийсь образ, який ви збирали? Дивіться, режисер цієї стрічки Дар'я Ніщенка, вона писала цю історію на реальних, ну, брала з реальних подій. І сама я особисто не знайома з такою людиною, але у нас була прем'єра у Варшаві, на Варшавському кінофестивалі. І після показу до мене підійшла українська наша дівчина, яка живе наразі там. Вона сказала, що з її мамою була така, в принципі, сама історія, вона викладач і саме української мови. І до неї підходили російські військові і погрожували, і хотіли зґвалтувати. І, тобто досить, і вона дуже плакала, і я теж в той момент плакала, тому що, ну, от, ця ситуація була от прямо от перед тобою зараз. І от жива людина тобі розповідає про таке. Але те, що було показано в фільмі, і те, що відбувається наразі зараз, це вже не можна порівняти. Тому їхнє звірство і все, що вони роблять з нашими людьми. Так, навіть я нещодавно дивилася якийсь репортаж, де теж вчителька української мови, її шукають батьки, її просто забрали, її кудись вивезли, і до сих пір її ще ніхто не бачив. Мама потім казала, слідкую просто за цією історією трохи, і вже потім бачила, що ця мама, вона десь побачила її там в Росії в якомусь маленькому репортажі. Що вона жива, це найголовніше, тому вірю те, що вона скоро повернеться додому. Деякі люди, ми знаємо, що там були ватними, багато людей чекали на Росію. Як змінилися їхні погляди? Чи, можливо, вони стали все ж зараз українськими? Все ж таки люди радіють, що от прийшла Росія, окупувала. Чи так, як у Херсоні, люди просто чекають, коли їх звільнять? Мені б так хотілося, щоб на Луганщині було так, як у Херсоні. І щоб так люди зустрічали наших військових. Але я не знаю, чи буде так. І я вірю, що, ну, спілкуючись зі своїми знайомими, які переїхали з Кремінної, вони кажуть, що дійсно є люди, які чекали інший прапор. От, а є багато людей, які і чекають нас, і а ще, каже, більше людей виїхало. Як тільки зрозуміли, що наближається там Росія, вони одразу виїхали, бо вони не хотіли жити з ними. Мама ще розповідає, що пишуть в групі, кажуть, от люди, коли я у себе в дворі, я відчуваю себе вдома. Як я тільки виходжу на вулицю, то я вже під якимось постійним наглядом, і, ну, це як тюрма. І не тільки наглядом військових, так? Тому що багато колаборантів там? Я не можу казати, що їх багато. Я не знаю, мені здається, вони є. На жаль, вони є. Але я вірю в те, що ми їх знайдемо, або вони повтікають і більше ніколи не будуть жити на нашій землі. Де вас застав початок війни? Повномасштабного вторгнення, маю на увазі. В потязі. Я їхала до Києва. Саме 24 лютого? Так, 23 на 24 я їхала до Києва. Як ви потім опинилися у Львові, коли ви допомагали там приймати людей? Як складалися перші дні? Перші дні, коли я повернулася до Києва, тобто це було зранку 24-го числа, потім запізнився десь на 3 години. Найперше було важливо просто зібрати всю свою родину. Ми зібралися і якби діяли по всім інструкціям, спустилися в укриття. А у мене малі брати, от з молодшим у мене різниця 20 років. І ти уявляєш, що може з ними щось статися.
ми там один день переночували, а потім прийняли рішення їхати вивозити дітей і маму. Отак от ми поїхали туди. Угу. Але у вас була можливість поїхати і за кордон, була можливість надовше залишитися на заході України. Ви вирішили все одно потім їхати знову до Києва. Можливість була, це правда. Багато разів пропонували, і просто люди писали з фестивалів, де я була, там з Франції, Швейцарії, кажуть, приїжджай, ми всю твою родину приймемо. Тобто ми пам'ятаємо, дуже багато людей писало, яких я вже навіть і не пам'ятала, вони пам'ятали про мене, це було досить приємно. От, але ні, я б не змогла десь бути там. От деякі кажуть, що це неправильно, тому що є діти і треба їх рятувати. От у Львові було більш безпечно, але я не скажу, що там було більш безпечно, тому що ми жили біля оце Яворів, і там дуже багато було ракетних обстрілів. Ми все це чули. І чому повернулись в Київ? Тому що треба було, по-перше, повертатися. Театр почав свою роботу, ми грали вистави. От з квітня місяця ми вже почали працювати, тому я і повернулась. Спочатку сама, а потім вже і родина повернулась, бо разом якось легше, чесно кажучи. І як людина до всього звикає. От. Ну, якщо щось буде таке, то, звичайно, я от, дітей буду рятувати, а сама буду тут. Не знаю, відчуваю якось в собі силу, хочу сидіти до кінця разом з усіма, тому що от зараз вже стільки місяців триває повномасштабне вторгнення, і ти думаєш, ти в будь-який момент можеш там вже, ну все, досить, треба відпочити. Люди, ну, реально всі втомлені. І можна поїхати кудись за кордон, так? Але вдома ти відчуваєш себе якось впевненіше. Ну, наприклад, в мене так, коли я в Києві. Вдома – це вдома. Люди, які за кордоном, їм дуже складно теж. Можливо, не всім, не буду казати за всіх, бо люди у нас різні, але їм складно, тому що вони не вдома. Ти все одно десь, ну, десь. Ви згадували про укриття, і вам доводилося у цих укриттях презентувати стрічки, правильно? А що це за фільми були, де це було? Стрічку, так, «Снайпер». Да, вийшла, «Снайпер білий ворон», режисер Мар'ян Бушан. В цей час вийшла прем'єра, і вона була в кінотеатрах, і прокат пройшов досить достойно. Але є такий проект «Кіно просто небо», і в рамках цього проекту показують наші українські кінострічки, поїздять до військових, ну де вони є там. І от таким чином я була там. На Закарпатті показували стрічку, і ось нещодавно в паркінгу. Підземному паркінгу. Так, мені просто не казали, де це буде до останнього, тому що це таємниця. Якби, і коли я туди вже під'їжджала, мені сказали, куди проходити, і я побачила, що це дійсно паркінг. І ще одну стрічку за вашої участі презентували у Харкові, теж в бомбосховищі, правильно? «Будинок слова». «Будинок слова». Так. «Будинок слова» є в Харкові, який теж попав під обстріл. От, і, да, і досить багато людей збирається і дивляться картини. Ти думаєш, ну як, що може тебе ну, розчулити більше, ну, от, ще більше, ніж те, що я читаю кожного дня в новинах. Мені здавалося, що нічого, тому що я не могла дивитись на кіно, я не могла грати ну, в виставу, мені це було дуже складно. Я взагалі не розуміла, який в цьому сенс, ну, чесно. Краще було там сидіти в гуманітарному штабі, щось робити, якусь таку роботу фізичну, ніж я зараз буду там на сцені, щось комусь там, я не знаю, показувати, грати. От. Але дивлячись на тих людей, які приходять, що в паркінг, так, там в укритті, в театр, просто у нас переаншлаги. Ти дивишся на цих людей і розумієш, що ну, їм це потрібно. Це круто, тому що наш ворог, він не хоче, щоб ми сиділи в підвалах і взагалі ну, настільки були зашугані і нічого не робили. А ми... Ну, такий народ. Ми дивимось кіно, ми йдемо до театру, ми вдягаємось гарно і якось все одно там проводимо кінофестивалі.
не дивлячись на тривогу, те, що немає світло. От я була у моїх колег в театрі, вимкнули світло перед початком, в театрі на лівому березі. Uh-huh. От, і холодно. І ми сидимо в куртках, і вимикають світло, нам кажуть, вибачте, немає світла, але актори будуть грати при ліхтарках. Ну, це круто. Хоча на початку було дуже багато спорів, чи потрібно зараз мистецтво, чи потрібно фінансувати ті ж фестивалі, так? Мовляв, на цьому зекономимо зараз, а будемо все вкладати в оборону. Так було завжди, на жаль. І є. Але не те, що треба, це необхідно просто робити. Необхідно вкладати, тому що наш ворог робить все для того, щоб знищити наші культурні пам'ятки і взагалі наші, все, що у нас є, і чим ми можемо пишатися, і театр, і все інше. Якщо цього не буде, йому буде легше, тому що він буде знищувати нашу культуру, а таким і таким чином нашу ідентичність, вона буде втрачатися. Цього ми не можемо дозволити. Ми маємо бути носіями і продовжувати говорити і робити все заради нашої культури. А вона у нас неймовірно багатогранна. Ну, до речі, це про будинок слова, так? Це так. Історія про розстріляне відродження. Так. Такі люди вас надихають, які так. Просто були готові йти навіть на смерть, але заради своїх принципів. Ці люди є і зараз серед нас. Але завдяки тим людям, які боролися, які сиділи в тому будинку слова і писали українською мовою, там ховали ці наші книжки для того, щоб там збирали якісь такі таємні збори для того, щоб далі там продовжувати нести українське слово. Саме завдяки цим людям ми з вами зараз сидимо і вільно говоримо. Ми вільні. Правда, що є деякісь у нас окуповані території, але ми їх заберемо. І саме завдяки цим людям у нас є оця сила. Саме завдяки нашій історії. Тому що все так, як вони жили, під яким завжди цим тиском з боку Росії, тому що ми для них завжди були хто? Ми малороси, ми хохли для них були завжди. І залишаємось. Ми ж чуємо їхні наративи зараз. Ну, я думаю, що вони вже так не думають. Не думають. Да. Головне, що ми знаємо ціну свободи завдяки цим людям. І їхня головна зброя, як ви правильно підмітили, слово. Це слово. Чому ти не тверда, як криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здійма вражі голови з плеч? Ви теж володієте цією зброєю досконало. І от я зараз пропоную глядачам подивитися один цікавий ролик. Давайте ми теж з вами подивимося. Всім, хто не вирвався з виру, всім, в кого люті без міри, кожному буде по вірі. І ось наша віра. Міста, в якому жилося, світле багатоголосся, спомини вплетені натуго в зрізані коси, білі нічні абрикоси. Катер, тобі не здалося? Вистоїм. Виростем. Виживем. І помстимося. Це один з епізодів вашого проєкту «Поезія неславних», правильно? Угу. І вірш називається? Так, вірш називається... Тим, хто пише новини, так здається? Тим, хто читає новини. Тим, хто читає новини. А що це за проєкт? Це проєкт, створений завдяки нашому театру, де я працюю, та Національний театр імені Івана Яковича Франка. От створили такий проєкт, де ми читали українську поезію. От, і таким чином якось підтримували наших людей, глядачів, які досить давно нас не бачили на сцені, бо ми тоді ще не, коли почався цей проект, ми ще не відновили нашу театральну діяльність. От, і досить так добре сприйняли, і людям хотілося чути слово. Це прекрасно. Поезія сучасна, військова чи класика є? Різна. Там кожен вибирав собі те, що йому було до душі, але загалом всі брали сучасних поетів і цей. А що вам більш до душі зараз? Можливо, є якісь автори?
чи окремі твори? Я зараз читаю українську класику. Я от дочитала зараз «Тигролови» Івана Багряного. От, і якось в кінці плакала теж, тому що знову аналізувала, який шлях проходили люди, і яких відправляли у табори і в ті часи ще. Але в кінці він написав: «Сміливі завжди мають щастя». І це так надихає. Зараз я читаю Івана Франко «Сочине крило». Тобто мені зараз цікава наша класика. От, і хочу її прочитати. І все, що стосується нашої історії України. Хочу поговорити про ще один проєкт. Проєкт, який народжений війною, це МУР. Мистецький український рух. Угу. Ви дуже багато робите в рамках цього проєкту, зокрема проводите аукціони, так, збираєте гроші. От на що ви зараз збираєте гроші? На що вже назбирали, що купили, для кого? Це не проєкт «Мистецький український рух», це благодійний фонд, який я заснувала от під час війни. Це фонд, який надає підтримку дітям з багатодітних, малозабезпечених родин, а також ті, які, ну, дійсно, зараз потребують допомоги, наші там переселенці. І ми займаємося ще тим, що надаємо допомогу нашим творчим колегам, людям, які працюють в сфері театру і кіно. Це може бути просто гуманітарна допомога. Далі у нас є певні освітні проекти. Є проект «Мурко», з яким ми їздимо по селищах, які були під окупацією, з такою творчою місією. Ми приїжджаємо, у нас там десь людей 20, з виставою театральною, з психологом, проводимо арт-терапію для батьків. От ми були там в Димарі, селище Димар Київської області. Ми знайомили дітей з професіями кіно. І ми зняли з ними сцену з «Гаррі Поттера». Вони дивилися, як дійсно відбувається знімальний процес, що це професія, що є оператор, є кастинг, є гример, досить велика команда, і вони пробували себе в цих ролях. От ми от приїжджаємо туди на цілий день, ми були в Чернігові, в модульному містечку, ми були в Чернівцях, зараз у нас планується Васильків. Є ось такий проєкт. Є проєкт «Дитячі мрії», я обожнюю цей проєкт. Це до нас можуть звернутися там родини. Наприклад, якщо дитина займається творчістю, а у батьків немає можливості придбати їй там, наприклад, музичний інструмент, то фонд займається саме тим, щоб підтримати їх ось цими елементарними ресурсами для продовження їхньої творчої діяльності. Тим паче, якщо вони залишились в Україні, і їм набагато зараз складніше придбати інструмент, він досить не дешевий. Що ще? Ну от ми здійснили дитячу мрію з міста Фастів, Роман, придбали йому бандуру. Придбали йому бандури і... Як ви дізналися про це? Він просто... До нас звертаються, пишуть заявку, ми її розглядаємо, бачимо, настільки дійсно це дитині потрібно. От шукаємо цей інструмент, знаходимо, приїжджаємо до них додому. Ось на днях ми поїхали туди, познайомилися з цим Романом поближче. Вони присилають ще відео, як він там грає, все інше. Підписують договір, в якому зазначається, що дитина кожного місяця має присилати нам якийсь відеозвіт своєї діяльності. Якщо вона не присилає, то відносно інструмент, ну, вона повертає. Це тому круто. Для дитини це стимул. І якщо цілий рік вона присилає нам ось такі відеозвіти, і ми зв'язуємося з їхнім викладачем, якби дитина працює, то цей інструмент вона зробила, і він вже її на все життя. Тому ось отак. От є ще освітні проекти, ось «Оговорити» у нас було нещодавно. Ну, тобто, насправді ми так чогось багато робимо, і у нас такий жіночий, феміністичний. Суто жіночий. Так, суто жіночий колектив. Ну, так склалося. Так склалося. Але іноді ми запрошуємо хлопців, які допомагають нам носити коробки. Ну, без вас ніяк уже. Ви сказали, що із виставами їздили по різних містах так. України. Так, угу. Були в Чернігові, в Чернівцях, зокрема, я почув. Угу. А чим відрізняється публіка в Чернігові на деокупованій території і в Чернівцях, ну, на відносно безпечній території? Як вони реагують? По-різному? Так, да, по-різному реагують, але, чесно кажучи, ми були в Чернівцях, і ми привозили Мурко туди саме для тих людей, які вимушено покинули свої домівки. Тобто це люди, які взагалі, по суті, залишились без нічого.
і живуть там десь в гуртожитках. От в Чернігові люди, які теж постраждали, але у деяких все-таки залишились свої домівки. В модульному містечку під Чернігом є селище, і там побудували просто модульне містечко. Це ми приїжджали в модульне містечко, і от прям там щось для них таке прикольне робили. Тому я не можу сказати, кому із них краще, а кому гірше. У кожного є свої травми. Я думаю, що взагалі немає людей, які зараз без травми, і у них нічого не болить. А от з приводу аукціону, ми його не проводимо від фонду, я його проводжу зараз від себе. До речі, і зав'язаними очима, де я зіграла спортсменкою ММА. У мене залишились ці рукавиці, в яких я билась, тренувалась. І от моя подруга збирає зараз на машину на Бахмут, і я думаю, я їх виставлю на аукціон, я ніколи такого не робила. Ну і мені складніше, я ж все-таки не медійна особистість, щоб мені там продати їх за якісь там такі шалені кошти. Але я виставила їх на аукціон, думаю, ну хоча б якимись коштами, то я зможу допомогти. І от один хлопець придбав їх за 10 тисяч, я починала з тисячі. А одна дівчина теж за них паралельно боролася і каже, я даю 12. Я кажу, ти вже якби аукціон завершений. В принципі, я сказала, що він якби їх забирає. Пишу цьому хлопцю, кажу, дивіться, у нас дівчина, вона теж дуже боролася. Можливо, давайте, а він вже прислав мені кошти, кажу, давайте я вам поверну кошти. І ми, можливо, їй передамо, їй це буде дуже приємно. Я її, в принципі, знаю ще особисто. Він каже, добре, хай вони залишаються у вас, це буде мій вклад. Він сказав не повертати кошти. Тобто таким ви чином, два рази продали? Так, я за 22 тисячі їх. Зараз щось виставили на аукціон? Ну, щось ось я вже, поки ще ні, ну я ж тільки рукавиці зараз готую віддавати. Я вже думаю, золоту дзигу свою віддати, тільки кому вона буде потрібна. Тут треба, може, стану ще більш популярнішою, то ну, от просто ви кажете, немедійна особа. Ну, як немедійна? Стільки фільмів із мави. От зараз ви тут, в нашій студії, можете щось виставити? Ні, це прекрасно. Що ви цікавитесь молодими українськими акторами і взагалі творчими людьми, це дуже приємно. І спостерігаючи там за останній час, ось пройшов тиждень кінокритики, такий відомий український кінофестиваль. У нас були переаншлаги на українські картини. Ти просто сидиш, тобі хочеться плакати від щастя тільки через те, що от людям дійсно стільки цікаво, що відбувається. І от в такі непрості часи підтримувати театр, кіно, це приємно. Давайте далі рухатись в тому напрямку. Ну, я думаю, що ви теж впевнені, що після перемоги обов'язково лише на українських фільмах буде переаншлаги у кіно, тому що у нас не буде більше російських, а наше кіно буде ще крутіше за голівудське завдяки, ну, зокрема, таким актрисам, як ви. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви прийшли до нашої студії. Актриса Марина Кошкіна була гостею рубрики «Обличчя сьогодні», а ефір марафону «Єдині новини» триває.